Вітаю всіх, хто долучається до продовження нашого етеру. У Хмельницькій обласній лікарні вперше провели операцію із трансплантації печінки. Основну роботу виконали спеціалісти з інституту імені Шалімова. А наскільки готові до таких операцій наші лікарі та операційні? Про це спілкуємось із головою групи експертів з трансплантології Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олексієм Підмурняком. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Олексію, насамперед, чи цікавитесь ви, як почувається той молодий чоловік, якому пересадили печінку? Так, сьогодні ми зізванювалися з завідуючим відділом Олександром Валентиновичем, спілкувалися, якраз він був біля хворого, казав, що все добре, відповідно до важкості перенесеної операції, дню після операційного періоду, біля нього мама, і на сьогоднішній день занепокоєння не викликає перебіг після операційного періоду. Також я спілкувався із завідуючим відділенням трансплантації нирки. І мене цікавила також, яка доля у тих пацієнтів, яким пересадили нирки. Також сказав, що стан задовільний, відповідає дню після операційного періоду і важкості перенесеної операції. Тобто, цих три пацієнти, яким вдалося врятувати життя нашому донору, почуваються себе задовільно. І от тут більше хотілося б дещо про донора. От кореспондент «Армія Інформ» Андрій Агєєв опублікував матеріал, я зацитую, учасник російсько-української війни Олег Шамрай, який помер у Хмельницькому від несумісної з життям хвороби, вже після смерті подарував шанс на повноцінне життя іншим українцям. Це про цього донора йдеться? Так. А скажіть, будь ласка, це такий унікальний випадок, що людина, усвідомлюючи, що з ним може трапитись, і дає добровільну згоду на те, щоб його органи, здорові органи, ну, врятували життя наступним іншим людям. Це унікальний випадок, чи є вже такі подібні історії? В його випадку згоду на вилучення органів давала його цивільна дружина. Тому що тоді, коли його привезли, він вже був без свідомості, був масивний крововилив. Він, до речі, був оперований ще в вересні місяці. Операція з приводу пухлинок головного мозку. І безпосередньо в нього спитати дозволу на забір органів не було можливості. А от у дружини була така можливість, на що вона погодилася і сказала, що якщо вона не змогла врятувати свого чоловіка, то вона хоче допомогти іншим людям, органи яких відмовили, і в нагоді стануть органи чоловіка її. Я ще додам, бо у тому згаданому матеріалі Агєєва йдеться про те, що віддати свої здорові органи було останньою волею Олега, про це говорив і його батько. Так, ми знали про це, але для того, щоб на законодавчому рівні ми користувалися цією інформацією, повинна бути зареєстрована заява. Такої заяви не було, і тому ми з великою шаною віднеслися до тих останніх побажань, які нам також казали його родичі, але юридично використати ми їх не могли, тому безпосередньо брали дозвіл його дружини. А наскільки це тривала процедура, от оформлення такого дозволу? Загалом процедура констатації смерті мозку, вона займає близько 12 годин. Це в самому оптимальному варіанті. Після того, як проводять перші клінічні обстеження, які вказують на те, що головний мозок вже не буде працювати, відбулася його смерть, тоді відбувається розмова перша з родичами, далі проводять певний перелік інструментальних методів дослідження, щоб виключити людський фактор, тому що хтось може розцінити прояв симптомів більше, менше. Але використовуючи інструментальні методи, ми чітко вказуємо, що головний мозок перестав функціонувати, і тоді ми пропонуємо розмову вже остаточно з родичами, або ми бачимо в єдиному державному інформаційному реєстрі, що цей пацієнт подав заяву на те, щоб після його смерті його органи можна було вилучити як у донора. І тоді це все відбувається. По-різному можуть по часу бути
констатація смерті мозку, і коли вже ми підходимо до необхідних юридичних аспектів, заповнення всіх належних документів може бути від 12 до 24 годин, в залежності від того, які медикаменти отримав пацієнт, чи він був прооперований, чи призначалися йому препарати, які впливають на роботу центральної нервової системи, чи ні. Тобто, а весь цей час специфіка. Органи, інші органи живі, от мозок мертвий, а інші органи ще? Так, так. Скажіть, будь ласка, а скільки жителів області потребують пересадки печінки, нирок, можливо, інших органів? Найбільш достеменна інформація є про кількість пацієнтів, які потребують пересадку нирки. Основним показом до пересадки нирки – це є зменшення швидкості клубочкової фільтрації менше, ніж 30 мл на хвилину на площу тіла, або пацієнти, які перебувають на замісній нирковій терапії – це хронічний гемодіаліз або перитонеальний діаліз. На сьогоднішній день орієнтовна цифра пацієнтів, які перебувають на замісній нирковій терапії, це близько 350 чоловік. Плюс ще пацієнти, які ще не перебувають на замісній терапії, але їхня хвороба нирок незворотньо призведе до замісної терапії, близько 70 пацієнтів. Але не всі вони можуть підходити під критерії, коли ми можемо використовувати пересадку органа. З розрахунку на кількість, які є в нас зареєстровані пацієнти на замісній нирковій терапії, які можуть підійти, це близько 100, до 150 чоловік у нас в області можуть підлягати трансплантації нирки. Щодо печінки, то світова статистика говорить про те, що з всіх пацієнтів, які потребують пересадки, це 75-70% пересадки нирки, приблизно 20% потребують пересадки печінки, і далі там пацієнти, які потребують пересадку серця, легень, підшлункової залози, комплексу підшлункова залоза нирки. Загалом, сама трансплантація як метод лікування використовується тоді, коли вже інші методи не можуть замінити і повернути чоловіка, повернути людину до звичайного соціально адаптованого життя. Скажіть, пане Олексію, от такі ситуації, як от була із необхідністю пересадки печінки цьому молодому чоловіку, як взагалі визначалися, от є донор, який готовий, скажімо так, поділитися своїми органами. Як приймалося рішення, що саме печінку і саме цьому чоловіку треба пересадити, а нирки от там, у Києві, пацієнтам, наприклад, а не тут, у Хмельницькому, а не у Львові чи ще будь-де? Загалом це складний процес, і завдяки тому, що в 2019 році був прийнятий закон про трансплантацію органів, потім з 1 січня 2021 року повноцінно почала працювати єдина державна інформаційна система трансплантації, так називаємий ЄДІСТ, майже повністю виключається людський фактор в тому плані, не лікарі вирішують, кому той чи інший орган пересадити. Є загальна база, вона абсолютно доступна фахівцям, які мають право доступу до цієї бази. Це так називаємо трансплант-координатори. Люди, які фахівці, які пройшли спеціалізацію, вони прийшли навчання, як необхідно це робити. І в їхні функції входить безпосередньо спілкування з родичами, спілкування з потенційними донорами, спілкування з реципієнтами для того, щоб зрозуміти той об'єм обстежень, який необхідний, потім обстежені пацієнти, які потребують пересадки, вносяться в цю базу, і потім система автоматично визначає пару донор-реципієнт. То в цьому випадку з нашої історії саме так було, автоматично все визначилось, так? Так. Причому пацієнт, який отримав печінку, він 4 місяці назад був в Києві, в Інституті Шалімова, і там став на чергу. Угу. Іменно не в нас, а в Києві став на чергу і, скажімо, волею долі якраз найкраще підійшла печінка донору пацієнту, який перебуває, живе в, ну, він живе в Старокостянському районі, але ми його, йому зателефонували, запросили до себе тоді, коли вже було відомо, що він підходить як реципієнт для пересадки іменно цієї печінки. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас.
Добрий вечір. Хочу спершу подякувати пану Олексію, що беруться за таку непросту справу і технічно, і з моральної сторони. Я впевнена, що далеко не всі люди знають про таку можливість продовжити комусь життя. От якщо хтось вирішить піти на такий крок і віддати свої органи після смерті, підкажіть, куди це потрібно звертатися із таким? Це до юристів чи до лікарів? Дякуємо. Дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Ситуація проста в тому, що з даної заяви ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар вашу заяву має передати трансплант-координатору. На сьогоднішній день в Департаменті охорони здоров'я є позаштатний фахівець, трансплант-координатор. Також в Хмельницькій області ще 8 фахівців пройшли навчання спеціалізацію по напрямку трансплант-координація. Також ви можете звернутися в центр, який має ліцензію на трансплантацію. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, це Хмельницька обласна лікарня, комунальне неприбуткове підприємство. На етапі отримання ліцензії Хмельницький серцево-судинний центр, наскільки в мене інформація, вже отримана ліцензія, і Хмельницька міська лікарня. Достеменно я можу говорити про той заклад, де я працюю. Ви можете звернутися до головного лікаря. Головний лікар, верніше, директор Хмельницької обласної лікарні запросить юриста, запросить трансплант-координатора, і ця заява буде офіційно зареєстрована і подана в єдиний інформаційну систему трансплантації, і таким чином людина виявить своє бажання під час життя бути донором. А є вже такі заяви? Ні, ще не було. Що важливо, що за своє життя людина може безліч раз міняти свою думку. Вона може подати заяву, потім прийти і сказати, що вона скасовує цю заяву, і ця заява скасується, і це ні до чого не зобов'язує людину. Тобто тут загалом країни, які розвивають, вже розвили трансплантацію, діляться на дві великі частини. Це ті країни, у яких існує презумпція згоди. Тобто, якщо цілеспрямовано людина не написала відмову, то при її загибелі вона буде розцінюватися як потенційний донор. І країни, в яких превалює чи на законодавчому рівні вказано про презумпцію незгоди. Тобто, якщо людина або родичі не написали заздалегідь заяву, але або не дали згоду вже після смерті, ніхто не буде займатися вилученням органів. В Україні це не згоди. От якраз згадала, ми зараз покажемо фрагмент сюжету наших колег зі Суспільного Львів. Там якраз один лікар, директор центру трансплантології, він сказав про те, що легше провести 10 операцій, аніж один раз поговорити з родичами. 71 трансплантацію органів провели у Львівській лікарні швидкої допомоги, це за майже 2 роки. Також там вперше пересадили серце дитині і провели першу в Україні успішну трансплантацію легень. За кількістю трансплантацій ця лікарня у 21-му році посіла 2-е місце в Україні. Оце, про це, власне, у матеріалі наших колег зі Суспільного Львів. Дивимося сюжет і продовжуємо. Лікарняний коридор, вздовж якого десятки медиків, так мовчки висловлюють шану та вдячність людині, яка після смерті врятує декілька життів. Так, 10 лютого везли донора, чию нирку пересадили Оксані Мазур. Вона уже рік живе із новим органом. Через відмову своїх нирок жінка понад півроку до операції їздила на діаліз. По 4 години була прикута до апарату, що очищав її кров. А це 3 рази в тиждень. Спочатку я була в 4-ту зміну, орієнтовно там з 10-ї до 2-ї години ночі я була під апаратом. Тобто кров, апарат працює 4 години. За свої гроші я зробити пересадку не могла, тому що це за кордоном тільки робили, і це було дуже дорого. І шансів фактично в мене не було жодних. І тому, коли почали робити у Львові пересадки в Україні,
Ну, це був якби мій єдиний шанс. Ось це Оксана у лютому 2020-го, одразу після трансплантації. Вона 9-та людина, якій у лікарні швидкої допомоги пересадили орган від посмертного донора. Все прекрасно, є надія на життя. Я дуже вдячна родині донора. І сьогодні вона емоційно розповідає про сім'ю, що дала дозвіл на трансплантацію органів рідної людини. Сталося так, що батьки хотіли з нами познайомитись. Вони дуже хороші люди. Вони, ну, я рахую, що вони зробили дуже правильно. Вони також ніби вважають, ну, тобто ми зараз як одна велика сім'я, в них ще додавалось 4 дитини, тому що пересадили фактично 2 нирки, печінку і серце. Ну, я скажу, що вони вважають, що вони зробили правильно, і ми їм дуже дякуємо за те, тому що вони продовжили нам життя і дали шанс. Саме отримати згоду родичів можливого донора лікарі наразі називають найважчим етапом у своїй роботі. За словами керівника Центру трансплантології лікарні швидкої Максима Овечка, зараз у їхній практиці близько половини потенційних донорів ними не стають через відмову родичів. Поки що в нас в Україні діє презумпція незгоди, ми мусимо розмовляти з родичами завжди, коли є констатовано смерть мозку в реанімації, повідомляти їм, що, на жаль, людина померла, але можна зробити такий благородний жест і врятувати декілька життів. Для нас це найважче. Насправді, легше зробити 10 операцій, ніж один раз поговорити з родичами. Коли людині підійшов донор, її чекає операція. Над пересадкою працює команда медиків. Трансплантація – це є як велика наука, велика робота. Кожна частинка, кожен етап має велике значення. Це як, скажімо так, великий пазл. І коли він зліплюється докупи, ну, всі задоволені. І задоволені ми від своєї роботи, і задоволені люди, які отримали шанс на нове повноцінне життя. До 2020 року трансплантації в Україні були поодинокими, а посмертне донорство не було врегульовано законом. Ті, хто мав потребу в новому органі, їхали за кордон, де для них такі операції коштували тисячі доларів. Частина пацієнтів так і не дочекалась нових органів. На початку 2020-го в Україні запрацював закон про трансплантологію, і Міністерство охорони здоров'я запустило пілотний проєкт. Лікарня швидкої допомоги – одна із тих, де тоді дозволили проводити пересадки органів. За цей час тут провели 71 пересадку від родинних та посмертних донорів. Рутинними становляться операції по пересадці нирки. Тому раніше це також була фантастична операція, коли збігалося море лікарів, медперсоналу. Трансплантологія за якийсь рік-два часу стане звичайною роботою для лікаря-хірурга, для лікаря судинового, торакального хірурга, уролога. Тобто це стане звичайною операцією, так як в світі. Так, ми бачили у Львові, а наскільки у Хмельницькій обласній лікарні близькі або далекі від того, щоб от самостійно робити трансплантації? Загалом, після того, як ми почали це робити за допомогою наших колег, ми вважаємо, що ми вже досить близькі. Близькі в тому, перше, що в нас є бажання. Близькі в тому, що в нас є розуміння загальної ідеології, що без розвитку трансплантації сама медицина, вона в деякій мірі вже вичерпала свою інновацію, вичерпала свої можливості спасіння життя. Тому що хвороби стають важчими, інфекції стають більш, скажімо, адаптованими до антибіотиків, а трансплантація на сьогоднішній день – це та вершина піраміди розвитку медицини регіону, яка буде характеризувати, наскільки загалом готове суспільство в даній місцевості, щоб сприйняти таку, з одної сторони, важку, а з іншої сторони, благородну справу, як трансплантація. Технічно виконання пересадки, скажімо, нирки, найбільш часто, що виконують, вона не складна. Іноді ми виконуємо оперативні втручання по складності важче, ніж пересадка нирки. У той же час підбор донор-реципієнт пари, спілкування з родичами для того, щоб отримати дозвіл на вилучення органів, оце от саме такий складний етап і потребує подальшого розвитку, подальшої праці і
дуже велике значення має популяризація цього методу лікування через засоби масової інформації, проводити вільні зустрічі, можливо, якісь круглі столи з залученням як тих людей, які підтримують цей метод лікування, так і ті, які мають щось проти, для того, щоб суспільство чуло всі за і проти цього методу. Але на сьогоднішній день можу відверто сказати, що трансплантація буде далі розвиватися і досягнення в розвитку як імуносупресивної терапії, досягнення в питанні правильного і ефективного підбору пари призведе до того, що дійсно, як от кажуть наші колеги зі Львова, ці операції стануть рутинними. Стануть рутинними і вони будуть спасати багато життів, тому що поки іншого методу, який би повертав до активного соціального життя пацієнтів після пересадки, немає. Маємо телефонний дзвінок, буквально ще кілька секунд. Який час має пройти, коли стануть на Хмельниччині рутинними ці операції, або хоча б почнемо робити їх самостійно? Йдеться про рік-два? Я вважаю, що протягом 2022 року ми володіємо, опануємо методикою, самостійно будемо виконувати ці оперативні втручання. Протягом наступного року, так. Добрий вечір. Сподіваюся, дочекалися нас. Ставте, будь ласка, своє запитання. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, от скільки часу потрібно лікарям, щоб вони вже визначили, що орган підійшов, і скільки часу, щоб вже вони конкретно вже зрозуміли, що він прижив. Дякую. Дякую за запитання. Для того, щоб зрозуміти, чи орган підійде, тому що не будуть виконувати операцію, а потім дивитися, чи підійшов, чи не підійшов. Всі ці обстеження виконуються до оперативного втручання. Перше, на що звертають увагу, це відповідність по групам крові. Потім виконують пряму перехресну пробу, так називаємо кросматч, а пацієнтів, які потребують пересадки, постійно обстежують для визначення тих антитіл, які є в нього в організмі, особливо це тоді, коли відбувається переливання крові або жінок після перенесених вагітності, розвиваються антитіла, які не дадуть вільно прижитися цьому органу. Якщо після проведення всіх необхідних тестів до пересадки ми отримуємо інформацію, що цей орган потенційно переживеться, там є в певних відсотках також значення, і ми розуміємо, коли ми пересаджуємо орган. І після проведення оперативного втручання, наприклад, після пересадки нирки, ми вже на операційному столі можемо побачити, що нирка запрацювала, відповідно вона прижилась. Потім, перебуваючи в стаціонарі, регулярно, щоденно набираються необхідні аналізи хворому для того, щоб розуміти, як перебігає післяопераційний період. І так називаємо раннє відторгнення, воно можливо на першу добу, на третю добу, на сьому добу, а далі вже питання відторгнення переводиться в площину хронічного відторгнення або пізнього відторгнення, і це вже залежить, як правило, від правильно підібраної дози препаратів, які запобігають цьому відторгненню. Це тільки про нирку чи про інші органи? Про інші органи також. І маємо ще низку запитань під нашою прямою трансляцією у Фейсбук. Пані Наталія запитує, коли можна здати кров на типування? Що таке типування і коли? Кров на типування ви можете здати, звернувшись, але суть в чому? В тому, що коли є у пацієнта встановлена хронічна хвороба нирок, для лікування якої залишається лише трансплантація, звертається на сьогоднішній день, ви можете до мене звернутися, тому що я завідуючий відділенням урології Хмельницької обласної лікарні з ліжками трансплантології. Пацієнта ми госпіталізуємо, проводимо необхідне обстеження для того, щоб зрозуміти стан здоров'я реципієнта. І перебуваючи в стаціонарі, ми можемо набрати кров для проведення типування. Після того, як ми отримаємо результати, ці результати будуть вільно доступні і пацієнту в тому числі. Ще запитання. Пані Тетяна пише, перекладаю одразу на українську, скільки коштує така операція, особливо в обласній лікарні? Ну, перекладаю все, як є. Знаючи репутацію лікарів, безкоштовно там нічого не роблять.
На сьогоднішній день питання оплати такої операції, як трансплантації, повністю взяла на себе держава. Етап медикаментозного забезпечення, технічного забезпечення, забезпечення розхідними матеріалами. Все це забезпечується за рахунок держави. Тобто має бути законтрактовано з НСЗУ, так? Маємо ліцензію, маємо всі необхідні, підтверджуючи, скажімо, як ви кажете, контракт з НСЗУ на можливість виконання пересадки. Пригадала, що минулого року, напевно, наприкінці літа, ну, точно влітку, мої колеги робили якраз сюжет про те, що отримала обласна лікарня ліцензію на трансплантацію нирки, але от минуло півтора року і не було, я так розумію, операції. З чим це пов'язано? Чому так довго? Це вперше було пов'язано з тим, що не було після отримання ліцензії, не було повноцінного прозорого існування і функціонування єдиної державної інформаційної системи з трансплантації. Вона велася в бумажному, в паперовому вигляді. Це дещо зупиняло, тому що, перше, не було досвіду. Друге, не було досвіду в констатації смерті мозку. Коли ми ці питання піднімали і майже щодня спілкувалися з лікарями відділення анестезіології та інтенсивної терапії, ми кожного пацієнта, який міг би бути потенційний донором, обговорювали для того, щоб розуміти, чи підходить він під критерії смерті мозку, чи не підходить. Дуже складні юридичні аспекти і психологічні аспекти, як і для звичайних людей, так і для лікарів також, тому що констатація смерті мозку говорить про неефективність будь-якого іншого лікування. І на цьому історія ведення хвороби цього пацієнта, вона припиняється. Пацієнт визнається загиблим і лише при згоді родичів на використання його як донора наступає етап, скажімо так, збереження життєвих функцій, так фаховою мовою кондиціонування для того, щоб зберегти органи для майбутньої трансплантації. Складно було знайти пацієнта, щоб констатувати смерть мозку. Складно було після того, як ми вже констатували смерть мозку, розмовляти з родичами. Це в нас третій випадок і лише на третій раз погодилися родичі на вилучення органів. Дві попередніх спроби родичі відмовилися від того, щоб можна було вилучити органи для пересадки. Але ви згадували про трансплант координаторів. Це якраз ті люди, які спеціально навчені для того, щоб вести ці перемовини з родичами. Так. І що можна говорити взагалі про досвід за цей час, от окрім згаданих вами кількох випадків, чи можна вже говорити, де ці люди навчалися, тому що правильно, бо ж тут кожна емоція, кожне слово, напевно, має значення. Загалом, фахівець трансплант-координатор, він, можливо сказати, самий молодий фахівець в Україні, тому що офіційно посадові інструкції і введення в класифікатор професії трансплант-координатор був тільки введений в кінці 2020 року. До цього загалом такої спеціальності не було. І тільки після того, як офіційно ввели, необхідно було пройти курси спеціалізації, і після цього кожне спілкування, тому що ні в кого не було досвіду, як правильно спілкуватися з родичами, що пояснювати, як пояснювати, чому іменно у їх родичів ми хочемо. Це ж трагедія для людини тоді, коли гине його близька людина. А тут ми будемо пояснювати, що його смерть може спасти декілька життів. Ми набуваємо досвід, ми спілкуємося з нашими колегами з інших міст, в першу чергу це Київ, Львів, де в них найбільший досвід. І вони нам розказують окремі деталі, які нам допомагають опанувати цю спеціальність як трансплант-координатор. Дуже важливо вірити в те, що ти робиш правильну справу і незважаючи на можливий той негатив, який буде з боку родичів чи ще когось, ти робиш те, що ти можеш робити, переконуючи
що це єдина можливість допомогти іншим спасти їм життя. От ще пані Тетяна пише під трансляцією, є у мене побоювання, що не дуже рятуватимуть нікому невідому людину, яка сильно постраждала в аварії, якщо на її органи черга стоїть. А у тій черзі можуть бути високопосадовці або дуже заможні люди. Це ж наші українські реалії, де не всі керуються принципами порядності і честі білого халата. Повністю виключає дану ситуацію електронна база, єдина державна інформаційна система трансплантації, тому що ми не знаємо, кому піде орган. Ми не знаємо, яка ступінь співпадіння буде органів між тим, кому цей орган потрібен, і той, хто може його надати. І слідуючі питання, констатація смерті мозку відбувається не одним лікарем, це консиліум лікарів, і не, скажімо, не всі або жоден з лікарів не захоче на себе брати кримінальну відповідальність, десь щось порушуючи, підписуючи, не будучи достеменно переконаний, що він робить правильно. Мінімум троє лікарів має бути, зазвичай це 5 лікарів, які приймають участь в констатації смерті мозку. І відбувається це не за одну хвилину, не за одну годину, а це від 6 до 12-24 годин, коли правильність прийняття рішень, наприклад, під час чергування в нічний час, може перепровірити більш досвідчений фахівець, завідуючий відділенням, заступник з адміністративної роботи, яка наказом покладена робота на його функції. Тому наше з вами спілкування є можливістю переконувати людей в тому, що неможливо на сьогоднішній день все це сховати, скрити і зробити таким чином, щоб була якась однобічна вигода чи можновладцям, чи більш заможним людям, які можуть оплатити це лікування. Перше – це благочинність, друге – це абсолютно безкоштовно, третє – це людина може в будь-який час відмовитися від прийнятого раніше рішення. Чи людина, потенційний донор, чи його родичі. Ми не можемо ніяк їх переконувати, використовуючи якісь інші методи, крім того, щоб з ними розмовляти віч на віч. Це безкоштовно для людини, чиє життя рятують, я так розумію, тому що витрати бере на себе держава, а скільки трансплантація, ну, скажімо, нирки, обходиться державі? В 2021 році Кабінет міністрів прийняв постанову, де переглянув і прийняли рішення, що трансплантація нирки державі обходиться близько 800 тисяч гривень. Трансплантація печінки – 1 400 000 гривень обходиться державі. В даний етап включено саме медикаментозне забезпечення, включено необхідні розхідні матеріали для виконання самої операції і не включено використання після виконання вже оперативного втручання специфічні імуносупресивні препарати, які людина також буде отримувати безкоштовно. А ви як практик вважаєте, що оцих коштів достатньо для того, щоб все відбулось успішно і щоб людина чи її родина не витрачалася на це зовсім? Так, я вважаю, що цих коштів достатньо. Я згадую, була історія за серце, за трансплантацію, що тоді в Інституті серця говорили про те, що недостатньо коштів, це в попередні роки було. То ви кажете, що цих коштів достатньо, так? Можливо, є у вас інформація, скільки людей на Хмельниччині живуть з переслаженими органами? У нас є реєстр. На сьогоднішній день 57 людей живуть в нас з пересадженими органами. З них 47 – це пересаджені нирки, 7 – пересаджена печінка, легені і серце. Тобто от приблизно таке співвідношення. Переважна більшість органів пересаджена з 57 людей, які живуть з пересадженим органом, 32 пересаджено в Україні, 20 пересаджено в Білорусі, і решта пересаджена в Індії і в Іспанії.
Ви вже зауважували, що наші лікарі роблять подекуди операції складніші за трансплантацію нирки, так? А усе ж, чи де набувають досвід наші лікарі у вміннях, ну, пересаджувати органи? Скажу відверто, набуває досвід де? Там, де це виконується. Тому що ці оперативні втручання, вони не поставлені на поток, і ми не можемо достеменно знати, що, от, наприклад, в Києві на наступному тижні буде виконано там 10, 15, 20 трансплантацій, чи у Львові, чи в Черкасах, чи будь-де. Де тільки є можливість поїхати і повчитися, поспілкуватися зі своїми колегами, ми там і збираємось. Дуже багато в цьому плані виконують і благодійні організації, які проводять конференції, з'їзди, симпозіуми, де збирають людей, які є фахівці, причетні до цієї проблеми, і збирають людей, яким було пересаджені органи, і вони діляться своїми враженнями, можливостями, як вони живуть вже після пересадки. От на таких форумах ми і обмінюємося думками, тому що не завжди можна в книжках прочитати, чи подивитися певні тонкощі такої складної спеціальності, як трансплантація. Лідерами в цій галузі є інститут Шалімова в Києві, є на сьогоднішній день вже і обласна клінічна лікарня міста Києва, і лікарня швидкої допомоги міста Львова. Це ті фахівці, з якими надзвичайно приємно просто спілкуватися, які завжди відкриті. Ми були в всіх цих центрах. Особисто знаємо всіх тих фахівців, з якими ви спілкуєтесь, які приймали участь у вашому сюжеті з Львова. Дуже приємно. До речі, один з них приїжджав також до нас на етап трансплантації, коли була можливість вилучити серце і пересадити у Львові. А все ж таки наші лікарі мали можливість особисто, ну, здійснювати пересадку якихось органів? На сьогоднішній день – ні. Ми приймали участь, я безпосередньо приймав участь в пересадці нирки і в Харкові, і в Києві, в Івано-Франківську, але сам особисто, як ведучий оператор, ні, ми ці оперативні втручання не виконували. Це може відбуватися уже тоді, коли почнеться операція у нас в Хмельницькій обласній лікарні? Так, так. Але на початках це все ж таки буде все одно під контролем фахівців от з Шалімова і з Львівської лікарні, так? Чи йдеться про те, що зможуть наші лікарі вже робити от повністю самостійно? Я переконаний, що на початкових етапах обов'язково будуть присутні наші колеги, які мають більший досвід. Тому що це не той випадок, коли можна пробувати, можна щось зробити, потім переробити. Загалом, такого рівня медицина, вона не дозволяє, скажімо, експериментувати і вчитися. Спочатку треба асистенція, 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 потім під контролем і допомогою фахівців, які мають більший досвід, виконання декількох таких пересадок, і після того вже можна працювати самому. Пане Олексію, я дякую вам за роз'яснення, за участь у нашому етері. Про операції із трансплантації. Коли вони можуть стати звичними у нашій області? Це явище хоч і складне, але чули ми, що може воно стати рутинним. І почули від пана Олексія про те, що вже в наступному році можуть почати виконувати в обласній лікарні такі операції, принаймні із пересадки нирки. Ми спілкувалися із головою групи експертів із трансплантології Олексієм Підмурняком. Усім дякуємо за увагу і бажаємо міцного здоров'я і вам, і вашим рідним.